Ігор Фінкельштейн – один з учасників акції «Гроші на ЗСУ», яка відбулася 16 грудня під будівлею міської ради. У 10:21 була об'явлена повітряна тривога. І поліція діалога, яка теж тут була, предложила пройти у сховище. Ось тут вказівники є з двох сторін, що тут знаходиться сховище. Але ні поліцію діалога, ні людей приміщення не пустили, двері не відчиняли, люди стучали. Ось там два дзвонка із того боку – ноль. Чоловік показує зроблені ним фото. Говорить, що на акції було приблизно 30 людей, серед них – діти. Слава Богу, що через 20 хвилин закінчилась тривога. І тільки тоді відкрили двір ось так от і не пустив поліцію. А охранник казав, що вони пускають у сховище тільки у будні дні. Під час забезпечення публічної безпеки поліцейські виявили факт недопуску учасників масових заходів до укриття під час оголошення повітряної тривоги. За вказаним фактом слідчі відділення поліції номер 1 Миколаївського районного управління поліції ГУНП Миколаївської області розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України. Це залишення в небезпеці. Санкція вказаної статті передбачає покарання до 2 років позбавлення волі. Речниця міськради Олена Денисова в переписці з журналістами Суспільного сказала, що наразі проводиться службове розслідування щодо цього випадку. Всю офіційну інформацію буде надано згодом. Одночасно поліцейські встановлюють всі обставини події та проводять слідчі заходи, розповіла речниця Нацполіції області Вікторія Хіль. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.